Знайомтеся. Це Євген Михайлович, директор Вінницького зоопарку. Я тут у нього вперше в гостях. У нас, як вам сказати, привід дуже, дуже знаменитий, тому що цього птаха знає вся Україна. І зараз він у мене на Ютубі висить, тут перепощують. Ну, ви це знаєте, цю всю історію, не передати словами. Найцінніше те, що цей унікальний птах єдиний в Україні, а можливо навіть і у світі, брав участь в похоронній процесії воїна, героя. Це було щось неймовірне. Це за межею навіть усвідомлення таке було. Це так вражаюче, що мільйони людей, повірте мені, а як ні, відкрити Ютуб, побачити, скільки переглядів на різних каналах він був. Якби я був президентом чи хоча б прем'єр-міністром, я би цьому пам'ятник Лелеці уже поставив за таке. Це так сколихнуло почуття людей, що він хоронив воїна, героя. Євген Михайлович, давайте нагадаємо, як це все було. Як до вас звернулися? До нас звернулися ваші колеги, працівники 33-го. Так. І розказали нам таку проблему про те, що цей птах, який дійсно був присутній на захороненні нашого воїна, який під час оборони нашої держави України загинув. Так. І цей птах брав участь, і ми не могли відмовити. Так як вже була осінь, його треба було ізолювати до теплого вольєру, тому що він в зимовий час не вижив у наших умовах. І я прийняв таке рішення особисто поїхати і забрати його, привіз, розмістив у нашому вольєрі, зимівнику, де є парове опалення. Збалансували йому раціон, а раціон – це риба і вода. І до сьогоднішнього дня так у нас утримувався і утримується, почуває себе відмінно. Сподіваюся, що він повернеться в той населений пункт, звідки ми його вилучили, і далі буде собі там проживати. І дуже би хотів, щоб він знайшов собі пару і далі дали відповідь. Євген Михайлович, скажіть, от у вас на серці, от як ви до нього відноситеся? Воно у вас, от ви повертати будете його? Я вам хочу сказати, що ви привикли до нього? Таке питання задають всі ваші колеги, кореспонденти, чи в мене є улюблені тварини, і чи є такі тварини, до яких я відношуся більш так. Як і всім, так і вам хочу сказати, що в мене немає улюблених тварин і немає, до яких я більше ставлюся, а до яких гірше. Я просто всіх тварин поважаю. А у слово «поважаю» це входить належний стан утримання та годівля. Євген Михайлович, а можна у вас ще от таке запитання? Дивіться, у вас скільки всього тварин? Більше 170 одиниць копитних і 132 особини птахи. 132. Да, да. Я не буду питати, скільки років зоопарку. Зоопарк створений у 2005 році. Дякую. Але за всю історію зоопарка, і за все це птахонаселення, у вас був ще такий випадок, що такий знаменитий птах у вас? Ну, такого не було у нас, понятно, що цього не було. Птахів багато, да, але такої знаменитості у вас була коли-небудь? Ну, у нас різні є, я вам скажу, що різні. Ні, ну то тоді назвіть. Але з такими
почестями, як цей птах, такого не було. Тому ми його і без ніяких вагань погодилися забрати на утримання у осінньо-зимово-весняний період. Скажіть, будь ласка, це ж особливий птах. Там треба так, особливий так, був раціон. Раціон там простий. Риба, вода і теплота. Але дуже були проінструктовані працівники, які по догляду, щоб він не наніс вред, тому що він може нанести вред нашим працівникам, клюнути в око. Він може клюнути? Так, да, це є дуже небезпечний птах. І на відміну від лебедя, наприклад. Лебідь того не зробить. А лебідь може там легенько прищіпнути, ударити крилом там. А це клює і може, особливо діткам, то я хочу звернутися до тих мешканців села Качківки, ага, Ямпільської так, громади, що подальшому, я сподіваюся, він йде собі гуляти по населеному пункті, угу, то щоб вони бережно ставилися до нього, тому що він може плюнути і особливо діткам, які ще низького росту, може нанести травму очному яблуку. Скажіть, будь ласка, а от я вернуся до раціону, бо ж там їм доведеться годувати. Ну, якщо вони купляють рибу в магазині, так, а вона буває солона. Ну, бажано не давати. Він не буде їсти просто. Просто не буде солона? Не буде їсти, він викине її. Ага. Ми кормили рибою замороженою. Рибу одного дня доставали з морозильної камери, ложили в воду, вона розставала. На другий день його згодовували. Отаке питання. А за цих 4 місяці, так, що він у вас, так, скільки кілограм риби він з'їв? Ну, рахуйте, що він з'їдав на щоденно 200-300 грам риби. 200-300. Ну, в цілому ви не підрахували, бухгалтер не... Ну, зараз можемо це все, я не готовий. Я, ага, не знаю. Ну, це мова йде про сотні кілограм. Ну, до сотні. До сотні. Скажіть, будь ласка, от, ну, вибачте, ми так, ж живемо так, в такому так, світі. Так. Це все-таки ваші витрати. Так. Чи ви б не хотіли, щоб, ну, Качківська громада вам якось трошки компенсувала? Ні. Хоча б... Я дякувати нашій Вінницькій військовій адміністрації та Вінницькій обласній раді та Вінноблогролісу та працівникам Подільського зоопарку. І також хочу наголосити, що в нас дуже є багато тварин, які знаходяться у нас під опікою. А це що це уходить? Це уходить про те, що вони нам перечисляють кошти, на які ми купляємо корма. Але то, що я сказав, що я дякую всім, ще раз повторяю, Вінницькій військовій адміністрації, Вінницькій обласній раді, Вінноблогролісу. Нам трошки збільшили, не набагато збільшили. Євген Михайлович, я хочу спитати, а Вінницька обласна рада, обласний ліс, так? Да. Скажіть, так, будь ласка, а вони знають про цього? Всі знають. Про цього лелеку? Всі знають, тому що перед тим, як забирати, я обов'язково попередив генерального директора Вінноблоголісу, тому що вони є над нами шефи, про те, що ми забираємо, і в нас збільшиться кількість тварин. Тварин. І всі знають, і вони погодили, що не заперечують. Ну, хоч і ніколи не заперечують. Скажіть, будь ласка, от як спеціаліст, от я хочу собі уяснити. От якщо би, наприклад, цього лелеку зараз тут випустити, щоб він ходив по вольє, ну, по території, щоб люди могли його погладити, любуватися. Не можна так робити. Не можна? Це є зоопарк, тим більше зараз почнуться канікули, будуть водити багато діток групами. І я повторяю про те, що цей птах є небезпечний в тому, що він може клюнути, ага, дитину там за ручку, а все ще півбіди, а щоб він не клюнув... А ви знаєте його історію, як він вижив? Я все знаю, я ж їздив сам особисто, зустрічався з тою паною. Я,
То я хочу вам сказати, що в них ми опоетизували цього птаха, стільки пісень, скільки, Боже мій, це лебедина вірність, це лелеча вірність, це все. От. Але насправді у них досить жорстокий характер. Вони жорстокі. Коли народжується більше трьох, четвертого вони вбивають. Викидають і безжально, да, жорстоко. То є природній відбір, і ми то не можемо втручати. І от цього саме відкинули. Ну, це так, як в Біблії, є. Коли відкинули, бачите, Мойсея відкинули. На життя. А хтось підібрав його. Хтось підібрав його, і тепер він вважає, мабуть, людей своїми рятівниками, своїми. Він же ж відмовився від братів своїх і сестер, які хотіли його забрати у вирій, щоб він з ними полетів, і довірився людям, так чи ні? Я вважаю таке, що адміністрація Подільського зоопарку зробила все можливе і неможливе для того, щоб зберегти цього птаха у цей період року, критичний для них. І ми готові його передати назад туди, повернути в ту громаду, і далі хай він там собі живе, радує. Скажіть, будь ласка, от ще таке запитання. Ви віруюча людина, мабуть? Ну, думаю, що так. Да. От ви відчуваєте, що тут якась, якийсь Божий промисел? Ну, я думаю, що це такий якийсь. Ну, більше таких випадків у вашому житті. Ну, ще не було. Ще не було. Але подальше. У мене були випадки теж тут були. Ну, каліцтво, щось. Але було, коли. У нас була така. Я вже розповідав і ще хочу нагадати. У 14-му році також тут під Вінницею, в одному із населених пунктів, були загніждені теж ці лелеки і привезли з АТО нашого воїна. Воїна похоронили, пройшло там тиждень-два, природні кліматичні умови такі склалися, що сильний вітер, падає це гніздо і розбивається, і ця вдова дзвонить, каже, заберіть, пожалуйста, що там лишилося, тому що діти не бачили цієї біди, бо так перенесли вже цей травм. І з того всього гнізда лишився тільки один. Ми його привезли, він у нас тут жив, але в один прекрасний день приходимо на роботу і його не стало. Іван Михайлович, але ж тут дивіться. Я докажу. Ага. Він улетів. Я думаю, улетів, хай собі з Богом і летить. Дзвонить через годину-другу та вдова і каже, до нас прилетів той молодий, той лелека. Я говорю, прилетів, хай літає. Він зробив 2 чи 3 круги навколо хати, прилетів сюди. І тут 2-3 дня він, звісно, ходив дуже сумний, але він у нас жив довго там. Так, що була така із такими лелеками. Ну, схоже. Да, наподобі. Скажіть, будь ласка, це особливі. Як цим людям, я так листав в інтернет скрізь, Академія наук досліджують, є спеціалісти, які в цьому плані працюють. А ви не пробували звернутися, наприклад, до Академії наук, щоб вони взяли цього птаха на особливий якийсь контроль, досліджити, щоб не просто ми качківку передали селянам, і вони собі там, тут же ж можна було б дослідити. А як же це так? Дивіться, коли лелеку маленького батьки викидають з гнізда, він має вбитися. Це такий вже інтернет. Я все вас розумію. А тут він вижив і вже. Ви відчуваєте, що в нього якийсь спротив до тих своїх батьків? Ну, я не думаю того, але ми нікуди не зверталися, ми його готові передати, там є голова. А ви вважаєте, тут наукова цінність могла би бути саме в цьому випадку? На даний час це треба займатися цим ділом, але я думаю, на даний час у нас є більш важливіші питання, це оборона нашої держави і збереження тої фауни, яка є в нас. Я хочу вам трошечки, ми спішимо, я не хочу вас затримувати. І біжу цими питаннями, щоб вас і глядачам, щоб було цікаво, і щоб вияснити. Скажіть, голова обласної ради про нього знає. Так.
обласної державної адміністрації знає. Купа журналістів, всі журналісти Вінницької області знають. Центральні телеканали знають. Так. Я думаю, що і міністр оборони знає. Ну, не знає. Я так думаю. Да, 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 так. Да. І, можливо, і президент. То чи не варто цьому Лелеці якось за ці заслуги, от які інші були Лелеки, вони з якоюсь травмою, з якоюсь важкістю, а це здоровий, ходив між людей, похоронив воїна, злітав над цвинтаром, потім знов, поки його не похоронили. От. Це ж дуже... Неодноразово він там участвував у цих похоронних церемоніях. Це якась цінність, чи не варто було, на ваш погляд, Міністерству оборони? А можливо, навіть і Верховному Головнокомандуючому, командуючому Зеленському, виходячи з того, що він творча людина, що він з почуттям людина, щоб якийсь особливий проект утримання цього птаха придумати, бо сама Качківка, я не думаю, що там є такі спеціалісти, які могли би зараз правильно його... Ви тут спеціалісти, а там такого вперше. І вони бояться його зараз, бо вони кажуть, навіть по 300 грам риби, то це для них вже проблема. А ще ж йому щось треба збудувати, щоб він... Він не може просто по селу, бо там бродячі собаки, бо там ще що. Ми маємо його передати назад, тому що осінню були всякі такі негативні такі заяви про те, що ми його забрали сюди, а що ми забрали його з того населеного пункту і так далі. Ми зараз хочемо його передати туди, щоб показати, що ми за нього піклувалися. Там є голова ОТГ, є в нього цілий штат, і я думаю, що вони далі хай звертаються. Скажіть, а до вас уже дзвонив голова ОТГ? Ні разу. Ніхто. А староста? Ніхто. Ніхто не телефонував. Забрали ми його, тоді вони чуть-чуть пошуміли, що ми його забрали і так далі. Ми, щоб його не забрали, він би просто загинув. Це я вам кажу. Звісно. Я вам кажу точно. А ну, а день... от по документах вам нічого не передавав? Ніхто нам ні документів не давав, нічого. Я взяв під своє чесне слово. Боже, як це так. За ним дуже, як сказати, я за всім доглядаю. Це ж така цінність, але моральна цінність, унікальна цінність. Це не просто так зараз, друзі. Звертайтеся. Ми готові, що там треба, звертайтеся, пишіть листа на губернатора, на голову обласної ради, звертайтеся, хай вони, що вони дадуть вказівку на Качківку. У нас є і ветеринарна служба, і екологи є, і а є. От моя така пропозиція, чи ви як спеціаліст би оцінили її, чи ні? От на мене, як на селянський мій простий розум, Мені здавалося би, що цього птаха треба ввести в юридичне правове поле. Тобто, спочатку його, грубо кажучи, на баланс міської селищної ради. Ну, міської ради у нас, місто. Міської ради. От, дати йому відповідне харчування, дати йому відповідний вольєр. Це виділити спеціально. Це все має пройти через сесію. Депутати мають прийняти таке рішення, заложити це все в кошторис на виділення коштів на придбання корму для нього. Десь хтось за ним спостерігав, тому що... І якогось спеціаліста, хоча б десь кудись навчити його трошечки. У вас там є люди, які, я думаю, що хтось там... Це також має... Ця людина отримувати якісь відповідні кошти за те. Ви розумієте, яка це була моральна би травма, от я собі так думаю, і хай глядачі мої також подумають, якби зараз я, допустимо, його привіз, так, а завтра
Його знайшли вже мертвим. Його завжди або замерз, або собаки його порвали. Ну, ще гірше. Ну, він же ж довірливий, він же ж дуже ручний. Розумієте? То очевидно, на мій погляд, як ви кажете, що і голова ОТГ вам не дзвонив, і староста не дзвонив. Ну, тільки якби писав, не 33-й писали канал. Писали негативні різні там. А як ви сприймали це, той негатив, який на вас? Що от ви, дійсно, я сказав, що ви його в полон взяли. Мені було неприємно то все читати, але я до того відуся більш дипломатично. І як фахівець, я просто знав, що якби я не надав йому ту допомогу, не забрав його, не вилучив із того населеного пункту теплий вольєр і не дав йому відповідне харчування, яке для нього потрібно, то було б летальне. А мені кажуть, що зараз він там у вас у вольєрі не сам. Да, з ним ще є один, також з одного населеного пункту привезли. Кажуть, що з Пеньківки, да, Томашпільського. Так. Ні, не Томашпільського, тут з Підвінниці. А, Підвінниці? Да, з тої сторони. Кажуть, що він десь травмований був. Травмований, там теж люди похилого віку, його там годували, все. Вони навіть привезли, були пущі відро живої риби, маленьких карасиків, для того, щоб ми там кормили його. І вони сказали, що весною прийдуть заберуть. Вони заберуть? Так. І він теж ручний? Теж. Він після травми. Ну вони подружилися якось? Так. Ми зразу там спостерігали за ними, щоб вони нанесли один одному там. Я вам кажу, дивіться, вже здалеку летять журавлі. Повертаються кволі додому, залишають печалі, жалі, чужину під крильми і у тому. Їм би лише горизонт подолати, синє море і гори високі. Їм би лише твердо вірить і знати, що чекають поля їх широкі. Друзі, я чого, Євгену Михайловичу, це з моєї книжки один вірш, це половина я прочитав про це, але багато з вас знає це і пісня, і вірш. Але чого я йому це зараз читаю? Я його підвожу до такої ситуації, що от зараз повертаються якраз лебеді. Вони ще не долетіли, можливо, до Вінниці, але вони вже там десь під Вінницею. Да? І ось цей наш лебедь. Не лебедь, я пробачаю, лелека. І ось він цей лелека, він вже тут. Він вже має хазяйнувати, він вже має робити гніздо, щоб сподобатися тій дівчині, яка летить. І щоб вона його полюбила. І це ж часовий дуже маленький відрізок. І щоб вони вивели потомство. Скажіть, можливо так, що цей... Саме цей лелека дасть потомство. Може він зачарувати лелечиху? Він здатний на такий подвиг? Ну це я не можу вам зараз сказати, тому що це пройде час і ми побачимо. Ну можна спробувати такий якийсь експеримент? Я думаю, що він сам собі має знайти... Ходити, знайти пару і далі життя. Покажу. Спостерігати просто. Так. І ще, скажіть, як ви вважаєте, якщо б їх двох забрати? Ні, двох неможливо. Неможливо, так? На нього там є другий господар, який нам не сказав, що так. Євген Михайлович, від душі, від серця, і 33-му каналу, особливо редактору Жучинському, який ризикнув так, не роздумуючи, і вам, низький уклін, що ви його врятували. А тепер я переходжу до проблем, дорогенькі. І ви вже знаєте, що я сюди приїхав автобусом. Не машиною, не тим шикарним, я не буду говорити, автомобілем, який є у міського голови чи ще звичайним автобусом. В автобусі ми його точно не відправимо. Ви точно не відправите. Але я хочу вам. Я хочу, щоб ви зараз набралися мужності і мою цю інформацію сприйняли достойно і мужньо. Дивіться. Я вже більше тижня веду переговори з цим місцевим начальством і старостою села. От.
і з іншими керівниками. І пишу всякі листи і пояснюю їм. Що треба? І благаю. Що треба? Відвести його? А вони не хочуть забрати. Вони не хочуть, щоб ми їх передали назад туди, чи вони не хочуть вести? Вони якось себе так ведуть. Староста сказав, що от він хотів би, щоб ви ще місяць його тут тримали. Хорошо, хай буде. Ви згодні тут іще? Так, так. Добре, це вже велике діло. Але ж як він тут буде у вас триматися? А де ж він буде тут гніздо робити? Йому ж зараз нема як. Ми згідні. Йому зараз... це то саме, що його підрізати, то саме зараз його у цей короткий час його перетримувати, тому що зараз рішається питання. Я вас всіх зрозумів, хай лишається, хай далі живе. Дякую вам за зустріч, я мушу йти, бо в мене дуже багато роботи. Друзі, ви все чули, Євгену Михайловичу ціни немає, але нам, громаді, треба вирішувати, чи ми такого знаменитого лебедя, чи ми віддамо, щоб він був просто от у зоопарку отакого. Який би це зоопарк не був, але це обмежена воля. А той лелека, він достоїн, він герой, на мій погляд. От, він символ нашого героїзму і нескорення. То давайте подумаємо, як би нам все-таки його, з цього привітного зоопарку, з цього доброго, від Євгена Михайловича, поважної людини, якого я дуже ціную за такий подвиг, все-таки забрати і не чекати ще місяць, а прямо завтра, післязавтра, щоб він був там уже і починав думати про гніздо. Про те, щоб в нього була кохана. І щоб цей рід продовжувався. Я сподіваюся на ваші коментарі, дорогі друзі. Поради Євгену Михайловичу ще і ще раз велике дякую. Слава Україні! Героям слава! Геннадій Сталіч! Чекайте, Буся, оце отой, що йде. Під стіною. Да, під стіною. А цей, що після травми? Буся, дорогенький, підеш додому. Поїдеш додому. Качківка, качківка. Качківку хочеш, Бусь. Буся. Тоді не треба. Все, дали їсти все. Ага. А це в них водичка, друзі. Все, виходимо. Все, виходимо. Тут режим, я не можу, друзі, вам показувати. От. Ну, ви його побачили, друзі. І це саме головне, що він живий. От. Віктор Михайлович каже, що здоров'я в нього нормальне. Жив. Дивіться, які в нього сусіди, дивіться. Да, поруч живуть антилопи Кані, Африка теж. Це ж... Африканська тварина, вони знайомі, да, можливо, да. Це їх рід. Все, пішли. Да. Буся, почекай, дорогенький. Почекай ще трошки і ти поїдеш додому. Ще трошечки і поїдеш додому. І твоя задача – знайти кохану, збудувати гніздо і дати потомство. Дати відтворення. Відтворення в Україні. Ти символ України. Буся, ми тебе дуже любимо, Буся. Ми любимо тебе. Пішли. Все, бережіть нашого Бусю.